У Харкові під час руху загорівся трамвай з пасажирами. Інцидент стався пізно ввечері, 2 серпня, поблизу площі захисників України. Як повідомляють в управлінні ДСНС Харківської області, під час руху у трамваю номер 8 зайнялися дроти та підлога у вагоні. Побачивши вогонь, водій зупинився та викликав рятувальників. А пасажири у цей час вийшли з трамваю. Площа пожежі склала 2 квадратних метри. Постраждалих немає. Рятувальники кажуть, що причина пожежі проблеми з електрикою.